після війни Україна розквітне і буде повністю нашою незалежною суверенною державою. Сподіваюсь кращого. Реально сподіваюся, що можливо до декого, до Петра, що треба працювати чесно і на всіх. Я точно впевнений, що Україна буде після війни сильнішою, багатшою, мудрішою. І все, повністю життя потрібно буде починати спочатку. Ну, але я надіюсь, ті люди, які будуть це робити, вони будуть робити це з радістю і з натхненням просто-напросто. Вона буде свобідна, зато ми тут і воюємо, і знаходимося. Україна. Багатою, справедливою. І, думаю, віддячи всім своїм захисникам. Якою Україною, я не можу сказати, але якими будуть людьми, люди, які будуть, ну, я думаю, більш відповідальніші, більш будуть цікавитися життям, як України, так і в цілому.